Що врятує Україну? Це спрацювало для решти Європи, що розвивається і спрацює для України. У зв'язку з переключенням уваги на перспективи мирних переговорів щодо російсько-української війни, варто зазначити, що довгострокова стійкість України після закінчення нинішньої війни залежатиме від безпеки, фінансування та вступу до Європейського Союзу. Що стосується безпеки, то значна частина уваги була зосереджена на необхідності членства в НАТО. Важливо зазначити, що війна, яка триває, не є результатом передбаченого прагнення України до вступу в НАТО. Реальність така, що Росія анексувала Крим у 2014 році і вперше вторглася в Україну воєнним шляхом того ж року, коли востаннє не було реальних перспектив вступу до НАТО. У той час Україна мала позаблоковий статус, фактично будучи нейтральною країною. Насправді, як і раніше, Україна підтримувала радянську спадщину. І наша військова доктрина все ще була антизахідною. Збройні сили були націлені на захист від нападу з боку Заходу. Про відсутність загрози для Росії з боку України свідчив той факт, що Крим був узятий російськими військами за лічені години з мінімального опору. Тим часом, ще на початку 2014 року, опитування громадської думки демонструвало підтримку членства в НАТО, що виражалося однозначною цифрою. Настрої в Україні стали різко схилятися в бік підтримки приєднання до Альянсу тільки після того, як колишній нейтральний або ж позаблоковий статус провалився, а також через анексію Криму і подальше вторгнення Росії. Твердження про те, що вторгнення Росії в Україну було якимось захисним кроком проти попереднього і майбутнього розширення НАТО і пов'язаної з цим загрози власній обороні, просто сміховинне. Хвилі розширення НАТО в Центральну Європу фактично призвели до скорочення витрат на оборону і зменшення чисельності Збройних сил НАТО протягом попередніх 30 років. Члени НАТО надто поспішили витратити мирні дивіденди, і тепер вони усвідомлюють, як дорого їм це обійшлося з огляду на загрозу з боку Росії, що відроджується. Зверніть увагу, що Сполучені Штати вивели свої останні наземні сили з Європи, останні танкові війська, у 2013 році, за рік до того, як Росія анексувала Крим. Британська армія тим часом скоротилася до найменшого розміру з початку Першої світової війни. У чому ж була реальна загроза для Росії? Без нинішньої доблесної оборони України НАТО було б важко захистити Європу від російського нападу, не кажучи вже про те, щоб почати реальну атаку на Росію. І Москва з її просунутим розвідувальним потенціалом прекрасно це розуміла. Реальність така. Путін почав повномасштабне вторгнення в Україну, тому що він заперечував саме право України на існування. Був не згоден із занепадом Росії як держави, і ця війна була колонізацією з боку Російської Федерації. Тепер, зі зрозумілих причин, через вторгнення Росії громадська думка в Україні змінилася, схилившись у бік підтримки членства в НАТО. Українці розглядають членство в Альянсі як найкращий захист від майбутньої російської агресії. Наймовірніше так і буде. З цього конфлікту ми дізналися, що Путін боїться прямого зіткнення зі значно більшим за чисельністю НАТО. На жаль, реальна політика Заходу означає, що члени НАТО навряд чи погодяться на це найближчим часом. Вибори у Сполучених Штатах, що відбулися минулого тижня, виразно показало, що США не готові надавати фінансування, не кажучи вже про американські війська для захисту України. А в Європі Німеччина, схоже, рада дозволити українцям віддавати свої життя, захищаючи німецькі або європейські цінності, але не дозволяє німцям робити те ж саме в Україні. Це лише відображає моральне банкрутство Німеччини, яка роками втихомирювала Путіна, у той час, як її політична і ділова еліта з готовністю приймала путінські 40 срібняків. Фактори, які, як мені здається, сприяли нинішній війні. Вони несуть значну відповідальність за події останніх 3 років, але зараз воліють відвернутися від них і дивитися в інший бік. Однак ми там, де ми є. І найкраще, на що зараз може сподіватися Україна, це на те, що Захід надасть їй усю необхідну зброю, щоб вона могла захистити себе, щось на кшталт становища Південної Кореї чи держави Ізраїль. І хоробрі українці продемонстрували достатню здатність захистити себе, отримавши потрібні інструменти.
Але саме тут безпека і фінансування можуть бути взаємопов'язані. Давайте розробимо рішення, за якого Україна зможе фінансувати свою власну оборону, не залежачи від крапельного фінансування західних платників податків. Очевидне рішення – перевести всі 330 мільярдів доларів в імобілізованих активах Центрального банку Росії на рахунки в західних банках. Потім ми можемо використати їх для купівлі найкращих, найповніших зразків американського і західного оборонного обладнання, що дозволить перевершити Росію. Підтримка з боку США може бути забезпечена за рахунок визнання американських політичних реалій створення фонду перемоги Трампа в Україні та обіцянки витратити сотні мільярдів доларів на американське оборонне обладнання протягом, скажімо, наступного десятиліття. Це забезпечить сотні тисяч американських робочих місць, і Трамп буде задоволений. Занепокоєння з приводу наслідків впливу передачі імобілізованих активів Центробанку Росії на долар як резервну валюту, безумовно, перебільшене у світі Трампа. Яка іноземна країна ризикне перевести резерви з долара в іншу валюту і накликати на себе гнів Трампа, який легко може відповісти шквалом тарифів та інших погроз? Оскільки більша частина цих активів знаходиться в Європі, Трамп може просто сказати Європі, щоб вона зробила це, якщо вона взагалі піклується про свою оборону. І, звичайно, Європа тепер буде зацікавлена в тому, щоб потішити самолюбство Трампа, витративши ці кошти у Сполучених Штатах. Якщо Україні буде надано кошти, ресурси для самозахисту перед країною, все одно постане величезне завдання щодо забезпечення успішного відновлення. Досвід Іраку після Другої війни у Перській затоці довів, що успішна реконструкція і відновлення так само важливі, як і перемога у війні. В Україні мільйони солдатів повернуться додому, очікуючи на поліпшені життя. Нездатність забезпечити це може призвести до соціальної та політичної нестабільності, якою в майбутньому скористається Путін. Оцінки економічної шкоди, завданої Україні вторгненням, величезні. Світовий банк у різних дослідженнях, проведених спільно з Київською школою економіки, називає суму близько півтрильйона доларів і навіть більше. Президент Зеленський нещодавно назвав суму збитку, пов'язану з війною, у 800 мільярдів доларів. Найімовірніше, з урахуванням спроможності економіки України з ВВП у 200 мільярдів доларів до поглинання, щорічні витрати будуть ближчими до 50 мільярдів доларів, принаймні протягом наступного десятиліття. Якщо припустити, що фінансування оборони буде йти за рахунок імобілізованих коштів Центробанку Росії, відповідальність за відновлення має нести Європа. Однак, наявні в ЄС асигнування в розмірі 50 мільярдів євро на період 2004-2007 років просто неадекватні і забезпечують лише малу частину щорічних потреб у фінансуванні. Велика сімка створила фонд у 50 мільярдів доларів. ERA. Extraordinary Revenue Agreement. За рахунок відсоткового потоку від імобілізованих російських активів. Але ці базові активи мають бути передані Україні, як зазначалося вище, щоб забезпечити її оборону. Це залишить мало ресурсів для відновлення. У будь-якому разі існує побоювання, що ці базові активи Центробанку можуть бути передані назад Росії як ціна будь-якої мирної угоди, внаслідок чого вся ERA виявиться недофінансованою. Цього просто не може статися, якщо Захід всерйоз має намір адекватно фінансувати оборону України та її післявоєнне відновлення. ЄС має взяти на себе довгострокові зобов'язання щодо фінансування, щодо довгострокового фінансування України. Якщо він дбає про власну безпеку, то забезпечення економічної, соціальної та політичної стабільності України має бути пріоритетом, а 50 мільярдів доларів на рік на тлі 25 трильйонів європейської економіки мають розглядатися як дрібниця. 0,2% ВВП і чверть поточних європейських витрат на оборону. Останнім якором довгострокової стійкості України є її вступ до Європейського Союзу. Це ключовий фактор для проведення реформ і залучення приватних інвестицій в Україну. Обидва фактори є запорукою успішного економічного розвитку та забезпечення того, що Україна зможе підтримувати свою власну оборону. Чому вступ до Європейського Союзу настільки важливий? Багато хто стверджує, що Україна може виграти, якщо позиціонуватиметься як своєрідний міст між Сходом і Заходом, не вступаючи водночас ні в ЄС, ні в російський блок.
моя відповідь проста. Саме таким був статус України у період між здобуттям незалежності в 91-му і Євромайданом у 13-14 роках, і він абсолютно провалився. Саме через те, що Україна мала статус позаблокової нейтральної держави, Російська Федерація і вторглася в Україну. Україна опинилася в сутінковій зоні між Сходом і Заходом, де не було ні реформ, ні верховенства закону. У результаті державу захопили олігархи, які практикували рентно-орієнтовану поведінку і обдирали решту населення України. Це призвело до періодичних внутрішніх революцій – Помаранчевої у 2004 році та Євромайдану у 2013-2014 році. Але в результаті соціальна, політична та економічна стабільність опинилася під загрозою. Головним доказом неспроможності минулого статусу моста став той факт, що 91-го року, на початку перехідного періоду, ВВП на душу населення України, Росії та Польщі становив близько 3000 доларів США. Але до 2013 року в Польщі та Росії ВВП на душу населення зріс до 14 тисяч доларів, а в Україні залишився на рівні все тих же 3 тисяч доларів. Україні не вдалося вирватися з свого колишнього скутного становища. Польщі допоміг якір вступу до ЄС. У Росії був свій сировинний цикл, тоді як Україна перебувала в сутінковій зоні між Сходом і Заходом. Україні потрібен новий статус розвитку, або ж якір, яким має стати вступ до Європейського Союзу. Це спрацювало для решти Європи, що розвивається, спрацює і для України. Ось такі справи, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і, звичайно, що не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Також дуже був би вдячний за поширення цього стріму і всіх інших наших відео у ваших соціальних мережах.